вітання! Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень? В нашому об'єктиві підсумок тижня. Історичну дату відзначили цього тижня. 100 років від дня проголошення акту Злуки, який об'єднав Схід і Захід держави – День Соборності України. У Сумах відзначили річницю традиційними урочистостями біля пам'ятника Шевченку. У День Соборності України представники громадськості та влади збираються біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Це єдність, всіх українців. Западна Україна, центральна, східна, всіх українців. 100 років тому це відбулося, потім були всякі історичні гаразди, але зараз, слава Богу, всі з'єднались знову. І це з'єднання для нас дуже велика радість. Урочисте відзначення Дня Соборності України починають з покладання квітів. Сто років тому, у 1919 році, на Софіївській площі у Києві було проголошено акт Злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Шановні земляки, дозвольте від депутатів обласної ради, особисто від голови Володимира Миколаївича Токаря, привітати вас з величним державним святом – Днем Соборності України. 100 років назад здійснилась багатовіка мрія українського народу Заходу і Сходу разом жити в єдиній процвітаючій державі. Українці, які жили в двох імперіях фактично, в російській і в австрійській імперії, об'єдналися під час революційних зворушень і створили велику українську державу. На жаль, через десь зраду, через непорозуміння між собою наша держава втратила тоді незалежність. Але зараз вона відновлена, і лише від нас залежить, щоб ми були єдиними і сильними, бо в єдності – сила. Об'єднання не було довготривалим, і лише в 90-х роках ХХ століття Україна здобула омріяну незалежність. Ви знаєте, коли йшов на це свято, то згадав далеке минуле, далекі 90-ті. А ще й коли побачив своїх друзів з тих далеких 90-х. Тоді ми в 90-му році, це ще за часів Радянського Союзу, перша міська рада, молоді перші депутати міської ради прийняли рішення і підняли над Сумщиною, мабуть, одні з найперших на Україні жовто-блакитний прапор, тоді ще як національний прапор. Шлях Соборної України був і залишається непростим. Ми стоїмо зараз перед вибором, бути чи не бути в Україні. І зрозуміло, що ми маємо бути на чеку і пам'ятати, що лише консолідація, лише спільні дії, лише спільне розуміння, лише злагода між усіми збереже Україну такою, якою ми хочемо її бачити, процвітаючою, там, де буде комфортно жити, там, де будуть народжуватися дітки і там, де буде сіятися хліб і збиратися. Українцям знову доводиться відстоювати єдність і незалежність держави зі зброєю в руках. У День Соборності особливу увагу приділяють військовим, які боронять східний кордон держави. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня отримує Олександр Нечипоренко. Я зараз пригадую всіх своїх товаришів, ті, хто загинули, ті, хто вижили. І пригадую, що на бойовому прапорі батальйону «Донбас», під яким я неодноразово ходив до бою, написані такі слова: «Схід та Захід разом». Це дійсно символічно сьогодні. Бійці вірять, Україна буде єдиною і знають, заради кого захищають свою землю. Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням усі часи. Це соборна моя Україна. Тут гори Карпати, степи і ліси. Ґрунти чорноземні, джерела цілющі, озера блакитні та клімат м'який. Козацька слава, повік немируща, та шлях до свободи завжди нелегкий. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ.
З нагоди сторіччя підписання акту Злуки на головній сцені Сумщини вручили державні нагороди. Орден за заслуги третього ступеня керівник області вручає заслуженому артисту двох країн – України і Абхазії – Леоніду Матвієнку. Орден княгині Ольги третього ступеня – сумській волонтерці Валентині Журавій. Мабуть, не було б сьогодні цього свята, якби дійсно не наші воїни, які весь цей час захищають нас. Я вдячна їм, тим, що ті, хто зараз стоїть на нашій вахті, допомагає, тим, хто пройшов цей нелегкий шлях. І я вдячна тим, хто став навіки героєм. В цьому залі серед нас є жінки та матері наших загиблих воїнів. Низький вам уклін, вам уклін. Почесним званням мати-героїня вшанували жінок, що народили шістьох дітей. Почесною грамотою Кабінету міністрів відзначений голова Путильської районної ради Євген Южаков. Відзнаку «Заслужений журналіст України» вручили директору ТРК «Академ-ТВ» Сергію Клочку. Дипломи лауреатів отримали від голови Сумської обласної ради переможці щорічної обласної літературно-мистецько-краєзнавчої премії. Серед них і премія журналісту «Академ-ТВ». З нагоди століття проголошення соборності України у фойє театру «Єднання народного мистецтва» – виставка робіт народних майстрів з різних куточків України. Центральна експозиція виставки – це рушник єдності, на якому ми бачимо теж витвори майстринь з усіх куточків нашої держави. І концертна програма, і виставка – це сьогодні симбіоз оцього натхнення і сподівання на те, що Україна завжди буде вільною, красивою, неподільною і незалежною. І саме 22 січня, в день святкування сторіччя соборності України, свого кандидата в президенти України обрало Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Представники всіх регіонів держави, що з'їхалися на форум єднання, одноголосно вирішили. Їх представник на президентських виборах в березні – Юлія Тимошенко. 22 січня у соту річницю соборності України масштаб дезібрання проводить Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Близько 10 тисяч людей із різних регіонів країни висувають єдиного кандидата у президенти. Ми сьогодні висуваємо свого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом в президенти. Я маю надію, що країна почне рухатися в новому напрямку, що ми не будемо зараз, як зараз, знаходитися в цьому олігархічно-клановій системі і будемо рухатися демократично до Євросоюзу, до НАТО. І, звичайно, що наша задача сьогодні – підтримати нашого лідера. Форум єднання, яким став 14-й з'їзд «Батьківщини», відкриває патріарх Філарет молитвою за Україну. Своє благословення Юлії Тимошенко дає і перший президент Незалежної України. Це фігура, яка в своїх планах, в своїх пошуках, можливостях має колосальний ресурс. Вона може зібрати спеціалістів, як і зробила зараз Тимошенко і її команда, запропонувавши цей новий курс. Я хочу запропонувати підтримати. Я знаю, що це вже зроблено і без мене, але для мене це питання принципове – підтримати Юлію Володимирівну Тимошенко кандидатом у президенти. Новий курс – це план розвитку держави на найближчі роки. Його впровадження планують почати з нової народної конституції. До управління країною, говорить Юлія Тимошенко, будуть залучені громадські організації. Місцевих суддів буде обирати народ. Кількість нардепів зменшать до 350 чоловік. І повністю знімуть недоторканність високопосадовців – президента, суддів, депутатів. І головне – нова конституція розширить права місцевих громад. Вони будуть мати право формувати свої виконавчі комітети, мати гарантовано закріплені за їх бюджетом податки. Як ви дивитесь на те, щоб 100% податку на доходи фізичних осіб закріпити за громадами надійно? І більш того, не тільки за об'єднаними громадами, а за будь-якими громадами, тому що доведено все це до абсурду. Землі за межами громад не можуть існувати, вони всі мусять бути в межах громад.
а областями будуть правити не сьогоднішні всесильні адміністратори, а префекти, ну, на кшталт того, що в Європі. Те, що сьогодні Юлія Володимирівна йде з чіткою програмою нового курсу, в якому є розвиток, програма розвитку по кожному напрямку життєдіяльності нашої країни. І це дуже важливо, тому що ми завжди казали і будемо казати, що тільки реальними справами можна змінювати життя в нашій країні. І я думаю, що ми, як представники місцевого середування, як ніхто, знаємо, що треба робити на місцях, з чого треба починати розвиток. Пріоритетне питання нового курсу – це нова стратегія миру та безпеки. Вона передбачає зміцнення української армії, повну модернізацію Збройних сил за стандартами НАТО, звільнення і відбудову окупованих територій. Ми наполягаємо на застосуванні достатніх за своєю ефективністю заходів примусу Російської Федерації до миру і звільнення Криму та Донбасу. Ми наполягаємо на істотному посиленні військово-технічної допомоги, яка гостро необхідна країні для створення ефективної системи протиповітряної оборони, відродження військово-морських сил і зміцнення наших можливостей. Я вважаю, що у Юлії Володимирівни є всі якості, досвід і радники, ну, такі як я, які мають досвід, які є стійкими офіцерами, які її не зраджували країну, ті, які воювали в АТО, ті, які сьогодні були на сцені. І вона, я думаю, буде достойним командуючим і головнокомандуючим всіх Збройних сил України. В цьому я переконаний. Тому вже 15 років з Тимошенко, і я, повірте мені, я в цьому не сумніваюся. Почнемо з уставів, нормальних, нових уставів внутрішньої служби, караульної служби і всіх інших, дисциплінарно. От. І далі пішли так, вже дійдемо до соціальних питань, до зарплати, до квартир, до стратегічних планів, до військової стратегії і так далі. Зміни, згідно плану Юлії Тимошенко, мають відбутися у всіх сферах. Якісна освіта, страхова медицина, довгострокові кредити – це підґрунтя для припинення трудової міграції. А реформи, перш за все, будуть орієнтовані на середній клас. З усією відповідальністю заявляю, якщо за перші 100 днів я на посаді президента не зможу зламати стару систему, не зможу показати вам очевидні результати, я просто піду з президентської посади, якщо я відчую, що таких сил у мене немає. Я абсолютно 100% підтримую в питаннях міру, яким чином можна досягти, і економічні. Я думаю, що жоден з президентів не скаже, що якщо ніхто не відчує змін за 100 днів, що він піде. А я знаю, чому вона це говорить. Навіть наші запереживали, коли вона почала це говорити. А чи це реально? Я кажу, я з нею в уряді працювала. Я знаю, що це реально. За обрання Юлії Тимошенко кандидатом у президенти делегати форуму єднання голосують одноголосно. Одноголосно! В неї є енергія, цілюча енергія життя. Вона стиснув зуби, запропонувала країні зміни, якісні зміни. Вона запропонувала країні новий курс, який чітко буде збільшувати добробут кожної громадянини і кожної людини. Тому «Батьківщина» сьогодні одностайно підтримала рішення висунути Юлію Володимирівну Тимошенко. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. На 25 січня вже 37 осіб подали до ЦВК документи для реєстрації кандидатами на посаду президента України. 13 з них вже зареєстрували, 6 відмовили в реєстрації. Документи інших знаходяться на розгляді. Висування кандидатів партіями або шляхом самовисування та подання кандидатами документів до ЦВК триває з 31 грудня 2018 року, дня старту виборчої кампанії, до 3 лютого 2019 року. Реєстрація кандидатів у президенти триватиме до 8 лютого включно. Тож, навіть прогнозувати важко, який вибір цьогоріч матимуть українці. Головне було б, з кого обирати 31 березня. 46 мільйонів гривень отримає цього року з обласного бюджету управління капітального будівництва Сумської облдержадміністрації для виконання робіт по будівництву амбулаторій в сільських населених пунктах. На сесії Сумської обласної ради депутати ухвалили зміни до обласного бюджету. Подробиці сесійного дня дивіться далі. Перша у 2019 році сесія Сумської обласної ради. Депутати активно обмінюються думками і готові до роботи. Голова обласної ради оголошує хвилину мовчання. Передчасно пішов в небуття наш колега, голова Кралівецької районної ради Микола Авраменко. Він був прекрасною і щирою людиною. Працював на різних
державних посадах, а останні два скликання її обирали головою Кролевецької районної ради. Микола Вікторович залишив по собі багато добрих справ та чесно прожив своє життя. Тому спомін про нього назавжди залишиться в наших серцях. Ключове питання на сесії про внесення змін до обласного бюджету Сумщини на 2019 рік в частині розподілу коштів на будівництво амбулаторій, придбання санітарних автомобілів та перерозподіл коштів на відшкодування пільгових перевезень. Доходну видаткову частину збільшуємо на 7,2 мільйони, із них майже 4 мільйони – це субвенції, які надійшли на пільгове перевезення, 3,2 мільйони – співфінансування на амбулаторії. Робимо розподіл залишків коштів, які склалися в нас на 1 січня – 77 мільйонів. З них будівництво амбулаторії – 70 мільйонів – це цільова субвенція з державного бюджету і придбання службового транспорту – 6,720. 11 мільйонів гривень, що були передбачені як додаткова дотація Білопільському, Липоводолинському та Путильському районам на підтримку виборів до об'єднаних територіальних громад, повернуться на відповідні районні бюджети. Сумщина не провінція. Голова обласної ради озвучує вітання від голови Верховної ради України Андрія Парубія з нагоди 80-річчя області та говорить про етапи розвитку і досягнення регіону. За час свого існування Сумська область утворена на основі Сумського повіту, який раніше входив до Харківської губернії, наростила сільськогосподарський, промисловий, науково-технічний потенціал. Ніна Сумщина демонструє культурні, спортивні, творчі досягнення. Сумська область славиться своїми людьми, завдяки яким усі ці роки вона жила, розвивалася, досягала успіхів і перемог. Сумська область – це не периферія, вона в епіцентрі життя всієї України. В депутатських запитах обранців особисті звернення людей про фінансову допомогу на лікування, сприяння у газифікації сіл, діяльності і матеріально-технічного оснащення дитячих спортивних закладів. Здоров'я жителів Сумщини – тема двох депутатських запитів Миколи Березіна. Особливо занепокоєння депутата – рівень медицини і здоров'я людей сільських територій. Вважає, на місцеву медицину потрібно виділяти більше грошей. За 17 рік коефіцієнт вибуття сільських жителів на тисячу наявних осіб становить 16,4 промілі, при середньоукраїнському показнику 6,2 промілі. Коефіцієнт смертності вищий лише в Чернігівській області. Аналіз пролікованих в лікарнях третього рівня на протязі 3 років показує, що хворі з районів і міст області не зменшуються, а по окремим хворобам навпаки зростає. Тривогу визиває захворювання дітей. З кожним роком кількість захворюваності дітей зростає. Потрібно негайно приступити до складання проєкту комплексу і програми здоров'я жителів Сумщини. Є й депутатський запит щодо аналізу рішень обласної ради, ухвалених у грудні минулого року. Депутатський запит також від Приходько Катерини Степанівни до голови Сумської обласної ради щодо необґрунтованого здійснення перереєстрації установ підприємств закладів обласної комунальної власності з фактичного місця їх розташування в місті Суми до фіктивного місця діяльності в Білопільському, Краснопільському та Сумському районах. Депутат просить надати копії наказів про перереєстрацію підприємств, копію статутів всіх комунальних підприємств та копію положення про управління комунальної власності обласної ради. В підсумку голосування запит не набирає потрібної кількості голосів і не проходить. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. У Сумах відкрили центр виконання рішень. Відтепер за принципом єдиного вікна жителі області зможуть оформлювати заяви та звернення, отримувати правові консультації, відомості з реєстру виконання впроваджень, сплачувати штрафи. Це третій офіс в Україні. Його відкрили на Сумщині. Адже область бере участь в експериментальному проєкті Міністерства юстиції. Сучасний і комфортний для відвідувачів центр виконання рішень відкривають голова обласної державної адміністрації та заступник міністра юстиції. Третій в Україні центр виконання рішень відкривають на Сумщині, бо область входить у п'ятірку регіонів, що беруть участь у пілотному проєкті Мін'юсту. Щодня у Сумах до державних виконавців звертається більше 100 осіб. Відтепер консультації та документи можна буде отримати швидше і комфортніше, запевняє заступник міністра. Такий центр може звернутися будь-яка людина без там регіональної прив'язки, отримати інформацію з автоматизованої системи, чи є вона стороною виконавчого провадження, чи є вона боржником по тому чи іншому виконавчому провадженню. А також будь-яка людина, так само без регіональної прив'язки, може звернутися до спеціалістів таких центрів для того, щоб отримати юридичну консультацію, правову допомогу, інформаційне роз'яснення.
Першим клієнтом центру стає Микола Клочко. За лічені хвилини фахівець перевіряє, чи є очільник області у реєстрі боржників. Є інформація з реєстру про те, що ви не являєтеся боржником. У вас відсутні боргові зобов'язання. Вітаємо вас. Дай Бог, що довідку. Так і надалі було. Можна довідку? Я вам можу довідку дати. Задоволений. Якість надання послуг належна, говорить голова облдержадміністрації. У тих людей, які тут працюють, є всі механізми для задоволення потреб тих людей, які сюди приходять. І це, знову таки, завдяки продуманій політиці Кабінету міністрів, Міністерства юстиції. І взагалі це все влягає в канву тих реформ, які впроваджує президент і уряд. Послуги жителям області надаватимуть 4 фахівці центру виконання рішень. Вони пройшли підготовче навчання, мають досвід роботи державними виконавцями. Ви бачите, що тут є у нас електронна черга і є фахівці, які будуть за закритими дверима, фактично прозорими закритими дверима, будуть здійснювати функції, пов'язані із наданням інформації, функції, пов'язані із тим, щоб можна було отримати будь-який документ, будь-яке роз'яснення, відповідь на своє звернення. Також можна буде отримати копії будь-якого матеріалу виконавчого провадження, яке знаходиться навіть на виконанні в самому віддаленому районі. Також можна буде навіть погасити боргові зобов'язання, отримати постанову про закінчення виконавчого провадження і таку довгоочікувану постанову про зняття арешту. Створення центру дає змогу жителям області отримувати якісні послуги без черг. За кілька хвилин після відкриття в офісі з'являються перші відвідувачі. Я послугу хотіла отримати про надання аліментів із 1 січня 2019 року. Я її отримувала, дякую. І сервіс гарний. Дякую за увагу, за таке ставлення до клієнтів. Подібні офіси вже працюють у Дніпрі та Сєвєродонецьку. Найближчим часом центри виконання рішень відкриють у Одесі та Києві. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Заради збереження здоров'я жінки цифровий мамограф нового покоління з'явився в Сумському обласному клінічному онкодиспансері. За право отримати обладнання, що виявляє рак молочної залози, на самих ранніх стадіях змагалися медичні установи 19 областей України. Рожева стрічка на вході, свіжо пофарбований кабінет і новеньке обладнання. Це цифровий мамограф в обласному онкодиспансері. Ми отримали нове мамографічне обладнання, його загальна вартість складає 2,7 мільйона гривень. Але хочу сказати, що це заслуга передусім і керівництва онкодиспансеру, і лікарів, які працюють, зокрема, в цьому закладі. Тому що це рентгенобладнання, воно фактично прийшло в Сумську область через виграний проєкт. Претендували на цей проєкт 19 закладів охорони здоров'я з усієї України. Виграв його Сумський обласний онкологічний диспансер. Тому мені надзвичайно приємно, що не лише лікарі і керівництво онкодиспансеру там звертаються до органів місцевого самоврядування, аби отримати кошти на усучаснення обладнання, але й роблять певні кроки самі. А певні кроки – це досить масштабна робота, яку провели сумські медики. Написали скринінгову програму і обстежили більше тисячі жінок. Цей конкурс ми вже вигравали дважди. Перший раз ми виграли 150 тисяч для розходних матеріалів, о чому пам'ятала Галина Павловна. І ми повинні були відчитатися о тому обслідуванні, що ми зробили. Ми провели це обслідування. Свыше 1200 женщин бесплатно обследовались на нашем старом мамографе. Лікар-мамолог Алла Кальна-Радія. Вона вже протестувала новий мамограф і переконана. Нове обладнання – це підвищення якісного рівня обстежень. Але просить жінок Сумщини трохи зачекати до завершення юридичних формальностей. Як молодий лікар, я з величезним задоволенням, отримавши тестову мамограму, можу вам сказати, що це задоволення працювати на сучасному обладнанні, мати можливість коригувати яркість зображення, можливості візуалізації всіх найменших деталей. Окрім сучасного дослідження, ми ще повинні вам гарантувати безпеку цього дослідження. Новітнє джерело іонізуючого випромінювання потрібен час на реєстрацію його в держреєстрі і отримання ліцензії.
Головний лікар Сумщини говорить, до базової комплектації мамографа, щоб розширити його можливості, куплять додатковий об'єктний столик. Він цифровий, що все опрацьовується на комп'ютерній техніці, тут не треба більше плівок, тобто він сучасний, але для того, щоб його розширити, його базову комплектацію, ми вже, я думаю, з коштів бюджету будемо шукати джерела бюджетного фінансування для того, щоб його доукомплектувати. Новий мамограф – це лише один із кроків на покращення онкологічної служби в області, акцентує Сергій Бутенко. Бо вже цьогоріч у диспансері відбудуться і інші зміни. Сьогодні на контролі голови обласної адміністрації Миколи Клочка, першого заступника голови Вадима Акпєрова, покращення в цьому році онкодиспансеру. Сьогодні депутатський корпус і голова обласної ради Володимир Токар також погодилися з тим, що онкологічна служба у нас в області має бути кращою, має бути сучасною. Капітальний ремонт онкологічної поліклініки, яка буде знаходитися в будівлі колишньої поліклініки обласної лікарні. На сьогодні вже проводиться обрахунок коштів, які потрібні для цього ремонту. Вже в цій будівлі замінені вікна за кошти міської влади, а також обласного бюджету. Там два поверхи, там достатньо площ. Хіміотерапевтичне відділення, яке сьогодні тут знаходиться, на жаль, в неприйнятному стані, воно буде переведене на перший поверх великої будівлі п'ятиповерхової, тобто розширяться площі. І також вже передбачені кошти в цьому році на ремонт відділення променевої терапії. Тетяна Полозова, Андрій Шишенко, АТВ. Образотворче мистецтво. Першу книгу в рамках краєзнавчого проєкту «Сумщина. Велика спадщина» присвятили 80-й річниці утворення Сумської області. Реалізували проєкт за кошти обласного бюджету. У стінах конгрес-центру СумДУ презентують першу книгу в рамках проєкту «Сумщина. Велика спадщина», який започаткував письменник Євген Положій. Я подумав, а де ми можемо побачити, де ми можемо дізнатися про уродженців Сумщини, великих художників. Я звернувся до колег з спілки художників Олександра Івана Івановича Гапаченка, письменників Олександра Вертіля і Олега Корнієнка, краєзнавців, поділився цією ідеєю. І вони сказали, гуд, ідея гарна, давайте писати листа. І ми написали листа на Миколу Олексійовича, і Микола Олексійович цей проєкт підтримав, це подія непересічна. Наразі мені не приходить на пам'ять подібний проєкт в історії Сумщини, подібна його реалізація. Наразі перша книжка дійсно перевершила наші сподівання. Реалізується проект за підтримки Сумської облдержадміністрації. На видання збірки з обласної скарбнички виділили майже 200 тисяч гривень. Ми хочемо зберегти нашу державу, хочемо її стабілізувати, да, тому що після тих потрясінь, які пережила Україна протягом навіть останніх 100 років, ми якраз днями святкували День Соборності України, я вважаю, що культура народу, душа народу в мові і в культурі, і ми маємо зберегти її, показати наступним поколінням, що у нас є. Що є в масштабах України і в масштабах Сумщини. У виданні дві частини. Перша – спадщина видатних художників-уродженців Сумщини, яскраві сторінки в історії світового малярства, графіки та скульптури. Друга частина – сучасність, де представлено творчість членів обласної організації Національної спілки художників України. У цьому розділі ми показали сучасне мистецтво, ленд-арт, і такі сучасні течії образотворчого мистецтва. І закінчує книжку, вона називається «Спасибі, що писали». Це такий великий розділ про мистецтвознавців. Мистецтвознавці у нас теж дуже відомі академіки і світове ім'я. І надіюсь, що ця книжка приверне увагу і буде цікава і корисна читачам. Головна мета проєкту – познайомити читачів з якомога більшою кількістю здобутків митців-уродженців Сумщини. Коли ми обговорювали саму принцип і побудову книги, то ми зробили собі такий орієнтир – 100 імен. А спадщина у нас дуже велика, дуже відомі і визначні художники на Сумщині родилися, такі як Давид Бурлюк, Василь Кричевський, Федір Кричевський і багато, дуже багато. Це тільки така часть, дуже велика робота на цю тему.
І думаю, що цю книжку ще чуть пізніше в майбутньому буде перевидана і додано ще прізвищ. Дуже багато. Автори розпочали працювати над книгою навесні 2017-го. Говорять, робота копітка та відповідальна. Покусилися на дуже серйозну планку поставили нам. І спадщина, і сучасні художники. Я знайти оцей компроміс між цими розділами. Непроста в цьому плані була задача і робота. Ну, я вважаю, що, в принципі, ми досягли якоїсь мети, оцю гармонізували цю структуру книжки. Надалі у цій серії планують видати книги «Поезія», «Історія краєзнавства», «Красне письменництво» та «Фотографія». Я вам всім тут обіцяю, що, дай Бог, як кажуть, що все було добре, і обов'язково це лише перший крок. Я думаю, буде продовження. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Яким буде наступний тиждень, дізнавайтеся у наших щоденних інформаційних випусках. До речі, за тиждень традиційна зустріч випускників, тож матимете можливість порадіти тому, як у порівнянні з вами подорослішали ваші однокласники. Звичайно, жартую. Насправді ж є нагода на декілька годин, хоч у спогадах, повернутися у дитинство. І не в соцмережах, а у реальному світі поспілкуватися. А на сьогодні все. Побачимось наступних вихідних. На все добре.